Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні знову поговоримо про зіркові курйози. Репер 50 Cent попав, як то кажуть, на повну. Та ще й перед цілим стадіоном і мільйонами телеглядачів. Розпочинаючи бейсбольний матч чемпіонату, він повинен був просто кинути бейсбольного м'яча. Але видно, що крім мікрофона, він навряд чи вміє щось нормально тримати. Ех, 50 Cent, що скажуть твої родичі? На цьому в мене все. Всього вам найкращого. Почуємося.